Перше тренування перед грою з Донецьким Олімпіком, яка відбудеться цієї суботи у Києві, провела сьогодні Чернігівська Десна. На ньому футболісти привітали капітана команди Дениса Фаворова з днем народження. Сьогодні йому виповнилося 28 років. Як готуються деснянці до другого етапу української прем'єр-ліги, бачила Валентина Мелько. На стадіон імені Гагаріна сходяться гравці футбольного клубу «Десна» готуватися до гри з Донецьким Олімпіком. Перше тренування після вихідних, воно, як правило, має такий втягувальний характер. 6 числа у нас гра в Києві з Олімпіком, починається другий етап чемпіонату. Вже 12 команд розподілено на дві чистки, і ми будемо змагатися за 7-12 місця. Я думаю, для «Десни» змагатися з такими командами, як Чорноморець, Карпати, Ворскла – це теж престижно. І будемо намагатись посісти 7-е місце. Наступного року будуть ставитись більш високі завдання. На тренуванні футболісти вітають капітана команди Дениса Фаворова з днем народження. Сьогодні йому виповнилося 28 років. Жена, дети меня поздравили, вот брат пришел, родители, поэтому такое основное празднование с семьей уже было, а командой соберемся завтра, думаю, и чуть-чуть попразднуем. Після розминки футболісти переходять до тренувальної гри. Будемо виходити, показувати гру і результат, ну, грати для вболівальників і, можливо, вже в майбутньому готуватись до наступного чемпіонату. Вначале було не дуже хороше настроєння в зв'язку з тим, що програли останню гру. Вийшли з цього негативного настроєння і готуємося далі. Хотім як можна краще виступити, все-таки це наш перший рік і поэтому я не думаю, что нужно на какое-то место настраиваться. Нужно просто максимум усилий прикладывать и потом смотреть результат, на что мы способны. Валентина Мулько, Олександр Сідько, новини на ЮА Чернігів.